Пане, дякую вам. Дорогі друзі, нам дуже приємно, що ви нас трошки підтримали. Ми лише починаємо виступати. Дуже дякуємо вам ще раз. І останню пісню ми розоспіваємо вам «Афини». Так, за цю пісню нам обіцяли на «Червоній руті». Вона була від Міністерства культури нашої України. Коротше, премія 1000 рублів, але нам дали замість 1000 дали якусь таку картину, що я ще й дотепер не знаю, що там намальовано. Але то байка. Так, пісня «Афини». Love you.